Доброго дня, пані та панове! Доброго дня, дорогі наші освітяни! У найпрекраснішу пору року, коли шелестить листопадом осінь, узіснує мережево бабиного літа, а над землею помініють різнобарвні квіти, проходить свято – День працівника освіти. Ми щиро вітаємо освітянську родину нашої Української інженерно-педагогічної академії з вашим професійним святом. І висловлюємо вам щиру вдячність за творчу, самовіддану та подвижницьку працю, відповідальне ставлення до свого покликання, педагогічну майстерність і безкорисливе добро, яке ви даруєте своїм студентам. Шановні освітяни, вас вітає ректор Української інженерно-педагогічної академії професор Коваленко Денис Володимирович. Дорогі колеги освітяни, від щирого серця вітаю вас із нашим професійним святом Днем працівника освіти. Прийміть слова щирої вдячності за вашу невтомну наполегливу працю, коли у найскладніші для нашої країни часи ви не полишаєте свій обов'язок передавати знання молодшому поколінню. Я щиро вдячний кожному з вас за відповідальне ставлення до своєї діяльності, за педагогічне наставництво, за ту опіку, підтримку і добро, які повсякчас ви даруєте кожного дня нашим студентам. Міцного вам здоров'я, творчого натхнення, витримки, перемоги нашої країни, яка, звичайно, принесе в наш дім мир та спокій. Зі святом вас! Ще раз вітаю! Я ректор Української інженерно-педагогічної академії. Шановні викладачі, на жаль, вже другий рік поспіль в нашій країні триває бойові дії. Гинуть люди, але ви навіть під час війни сумлінно виконуєте свою важку, але таку благородну місію. Ви робите визначальний внесок у розвиток України, її майбутнє. Формуєте нове покоління, виховуючи у кожній молодій людині прагнення змінювати на краще своє життя і життя своєї країни. Ми, ваші студенти, висловлюємо вам щиру вдячність за високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, добро і щедрість душі. Впевнені, що ви й надалі докладатимете зусиль задля утвердження заможної, духовної, багатої України. Прийміть щирі вітання від студії бального танцю «Престиж». Там мого роду сила, де мама моя щаслива, там мій дім. Там я мала, зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним сім. Не звон мене, не звон мене. Українка, я гордість, це моя, гори і поля. Україна, я гордість, це моя, гори і поля, це
Шановні освітяни, ваша професія – одна з найблагородніших серед інших. Адже кожен, хто обрав для себе стежку педагогічну, водночас взяв на себе і велику відповідальність. Забезпечення доступної та якісної освіти кожному студенту. Хай же на цьому благородному шляху вас завжди супроводжують успіхи. Хай щедрою буде до вас доля, обминають життєві негаразди, а ваші серця зіграває людська довіра та любов. Вас вітають випускники нашої Української інженерно-педагогічної академії. Шановні наші викладачі, хочемо від щирого серця сказати вам величезне спасибі за вашу старанність і розуміння, за вашу роботу, за вашу підтримку і чуйність, за увагу, терпіння і вірні знання. Бажаємо вам залишатися у відмінній формі і з міцним здоров'ям. Спасибі, дорогі, вам за все! Шановні викладачі Української інженерно-педагогічної академії, щиро вітаю вас з вашим професійним святом – Днем працівника освіти. Сьогодні ваше свято – День скромних, але достойних людей. День мудрості, день любові та доброти. Низький уклін вам за вашу самовіддану працю, за вашу непохитну віру у кожного учня. Дякую за ваше розуміння, підтримку і за часточку вашої душі, яку ви вкладаєте в свого кожного студента. Я з теплотою та вдячністю до вас згадую свої студентські роки. І хочу побажати вам невичерпного натхнення, довголіття, міцного здоров'я і, головне, мирного неба. Шановні викладачі УІПА, в ці перші дні золотої осені прийміть щирі вітання від випускників з вашим професійним святом. З теплом та повагою ми згадуємо роки навчання в нашій академії. Хочемо подякувати вам за ваш високий професіоналізм, невтомний творчий пошук, прагнення виростити яскраві особистості та соціально активних громадян. Бажаємо міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги для досягнення нових успіхів у професійній діяльності. Безхмарних, мирних, світлих днів. Дякуємо вам! Зі святом! Шановні наші викладачі, вітаємо вас з професійним святом День працівника освіти. Бажаю вам наснаги, терпіння, гарних студентів, родинного добробуту і мирного неба над головою. Доброго дня! Я Борис Святков, голова громадської організації «Єдина нація», випускник енергетичного факультету Української інженерно-педагогічної академії. Сердечно вітаю вас із професійним святом Днем працівників освіти. Ваша професія – одна з найблагородніших серед інших. Адже кожен, хто обрав колись для себе педагогічну стажину, водночас взяв на себе велику відповідальність. Саме ваш внесок у розвиток України, формування нового покоління і її громадян є неоціненним скарбом. Тому що, передаючи кожній молодій людині безцінні знання, для високої освіченості та духовності ви стимулюєте молодь до прагнення змінювати на краще своє життя і долі своєї країни. Сьогодні той день, коли не лише я, а й кожен студент, батько, мати дякують вам за те, що ви даруєте тепло своїх сердець вихованців. Висловлюю кожному з вас щиру вдячність за творчу, самовіддану працю, відповідальне ставлення до свого покликання та педагогічну майстерність. Зі святом! Добрий день, мене звати Павлія Анастасія, я випускниця Української інженерно-педагогічної академії кафедри практичної психології. Наразі я працюю за спеціальністю, я практичний психолог у ліцеї. Користуючись можливістю, хотіла б виразити щиру вдячність академії та кафедрі практичної психології за студентські роки, за чудовий досвід та за великий обсяг знань, яких я отримала саме під час навчання. Також хотіла б привітати всіх педагогічних працівників і побажати вам здоров'я, сили у вашій непростій справі. Шановні викладачі нашої любої академії, вітаємо вас зі святом працівника освіти. Хай у вас буде все добре, мирне небо над головою, студенти гарні. Дуже дякую за те, що навчили мене багато чого. Ви працюєте, а ми вас захищаємо. Слава Україні!
У цей святковий день хочеться висловити усім викладачам нашої академії сердечну вдячність за вашу працю, невтомний творчий пошук, самовідданість, високий професіоналізм, життєву мудрість, знання, чуйність і сердечне тепло, якими ви щодня ділитесь з нами, студентами. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії і оптимізму, натхнення і здійснення всіх мрій та задумів. Щедрих урожаїв на освітянській ниві. Нехай успіхи і перемоги укріпляють вас на нові звершення і здобутки на благо рідної академії. Прийміть музичне вітання від театру МОД «Це ля ві». Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, була покохала іншого. Не треба так, ми дівчата партії більшого. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата партії більшого. Не треба так. Шановні освітяни, вам притаманні найкращі якості. Толерантність, гуманність, мужність, рішучість, виваженість, надійність і креативність. Ви готові завжди поділитися своїми знаннями, досвідом, талантом зі своїми здобувачами вищої освіти. Від щирого серця бажаємо вам вдячності та любові від ваших студентів, міцного здоров'я, позитиву, натхнення, сонячних днів та тихих, мирних ночей. А зараз давайте подивимося, що про День працівника освіти думають студенти та викладачі нашої академії. Добрий день! Сьогодні, напередодні свята, що відзначає вся наша освітянська родина, ми вирішили спитати у викладачів та студентів, що ж вони думають про свято День працівника освіти. Вас, викладачів нашої академії, ви хотіли привітати зі святом? Звісно, Романа Олександровича Нестеренко. Я б хотіла привітати усіх викладачів кафедри краєзнавчого туризму. Трахінчука Сергія Миколаєвича. Вітаю з Днем працівника освіти. Тих викладачів кафедри практичної психології та Соколову Ірину Михайлівну. Хотіла би привітати усіх викладачів. Кафедру цифрових технологій. Хочу привітати всіх працівників кафедри педагогіки, методики та менеджменту освіти. Я би хотів привітати Залужну Галину Володимирівну і Семінця Дмитро Анатолійовича. Чи б хотіли ви працювати викладачем профосвіти? Звісно, я і хотів викладати. Ні, бо я планую розвивати власний бізнес. Так, я би хотіла працювати. Мені подобається спілкування та навчання, а саме навчати. Напевно, я би не змогла працювати викладачем вищої освіти, тому що це дуже велика відповідальність. Якщо дистанційно, то можна спробувати. Ну, мені б було б дуже цікаво спробувати працювати у цій сфері.
Якими якостями, на вашу думку, повинен володіти викладач? Я думаю, найголовніше – це повага, тому що без неї нікуди. Натхнення в роботі та наполегливість. Впевненість, креативність та різноманітність. Я вважаю, що викладач повинен бути наполегливим та щиро та натхненно віддаватися своїй професії. Пунктуальність та відповідальність. Бути на одній хвилі зі студентами – відповідальність. Та бути дуже-дуже зацікавленою людиною для цих студентів. Сміливим, рішучим та дбайливим. Харизматичність і вміння зацікавити студентів у своєму предметі. Вміти знаходити спільну мову зі студентами та витримку. Бути відданим своїй справі. Ким ви мріяли бути у дитинстві? Ну, так як я займався спортом, я перша мрія моя була бути тренером. Завжди мріяв стати космонавтом і дотепер йду до цієї цілі. Та мріяла в дитинстві бути вчителем. Завжди мріяв стати футболістом. А скільки років ви працюєте викладачем? 6 років. 8 років. Доброго дня, я працюю в нашій академії понад 10 років. Вже 22 роки. Більш 25 років, десь з 97-го року я розпочав працювати. Приблизно 10 років. Що б ви могли побажати своїм колегам в цей день? Натхнення та мирного неба. Там, щоб була робота і студенти, які б забезпечили цю роботу. Шановні педагоги, від душі вітаю вас зі святом. Бажаю продовжувати дарувати тепло свого серця студентам та вести сходами до знань. Бажаю душевного спокою та гармонії. Натхнення, гарних студентів та скорішої перемоги. У першу чергу гарного настрою на сна. Найголовніше – це мирного неба. Ну, саме головне – це терпіння. Як би ви хотіли відсвяткувати цей день? Хотілося б зібратися зі здобувачами вищої освіти, але немає такої можливості у здобувачів, тому в ресторані з своїми колегами. У колі своїх друзів. Завжди збираємось з друзями і святкуємо цей день. На День працівника освіти можна працювати, як завжди, і ніяк не відмічати. Дома, не звертаючи уваги на ті події, які зараз відбуваються у нас в Україні, у колі своєї сім'ї, але обов'язково привітати всіх своїх співробітників. На робочому місці. Дуже весело. Ось ми дізналися, що думають про це наші студенти та викладачі. Тож, прийміть, будь ласка, наші щирі вітання Днем працівника освіти. Нехай вам щастить! Шановні освітяни, ще раз вітаємо вас з вашим професійним святом. Щиросердечно бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, мудрості і терпіння, добробуту, невичерпаної наснаги, миру та злагоди. Вас вітає вокальна естрадна студія «Сезам». Хіба я не влучу б у твоє серце стрілу? Хіба не розгубив себе в тобі навпаки? Хіба не розірвав останню струну в піснях на всі смаки? Пара-пара-па-па-па-па. Хіба я не поділив свої цілі на двох? Хіба не перетворив човни в кораблі? Хіба не перевів на стику і по стрілки на нулі? Пара-пара-па-па-па-па. Про те, про те, про те, про те, про те, про те. Про тебе всі дні і ночі, навіть лагідна самота. Про тебе, коли не хочу, але квітне весна золота. Про тебе у неба очі, прониклива висота. До тебе кожен день кохання з чистого листа. Кохання з чистого листа. Хіба ти не бачила мене у своїх снах?
Хіба я не відкрив тобі таємні ходи? Хіба не відчуваю, коли в твоїх руках цей світ такий один? Пара-пара-па-па-па-пам. Про тебе всі дні і ночі, навіть лагідна самота. Про тебе, коли не хочу, але квітне весна золота. Про тебе у неба очі, проникли лави сюди. Про тебе кожен день, кохання з чистого листа. Кохання з чистого листа. І знов кити з глибин співаю. Тебе знайти в собі я відкриваю океан. Про тебе всі дні і ночі, навіть лагідна самота. Про тебе, коли не хочу, але квітне весна золота. Про тебе у неба очі, проникли лави сюди. Про тебе кожен день, кохання з чистого листа. Кохання з чистого листа. На жаль, наше свято наблизилось до кінця. Ми ще раз вітаємо вас зі святом. До побачення. До нових зустрічей!